Добрий вечір. В ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. На Миколаївщині не зафіксовано жодного випадку захворювання на коронавірус. Як вдається стримувати ситуацію, розповів директор Миколаївського обласного лабораторного центру. Онкодиспансер в умовах карантину. Якого алгоритму дій дотримуються медпрацівники, дивіться у випуску. В Заводському районі триває ліквідація стихійних звалищ. На Миколаївщині станом на 10.00 середи 1 квітня не підтверджено жодної підозри на COVID-19. Про це повідомляє прес-служба Міністерства охорони здоров'я. На Миколаївщині в інфекційних стаціонарах на лікуванні знаходиться 5 людей із підозрою на COVID-19. За даними Центру громадського здоров'я, в Україні 669 лабораторно підтверджених випадків коронавірусу. З них 17 летальних, 10 пацієнтів одужали. За добу зафіксовано 120 нових випадків. На півдні України – 12 випадків в Одеській області, плюс один за добу, та один у Херсонській області. Ресурсу вистачає, кількість звернень до медиків невисока. Про ситуацію з відсутністю підтверджених випадків коронавірусної інфекції на Миколаївщині розповів головний санітарний лікар Миколаївської області. Хочу сказати, що, можливо, і ті заходи, які на сьогоднішній день відпрацювала держава, і взагалі ми тут в області, які обмежені заходи були, вони теж призвели до того, що ми звали якимось чином стримувати ситуацію. І на сьогоднішній день все у них гаразд. Що стосується взагалі ситуації, на сьогоднішній день у нас дуже мало звернень з приводу підозри на коронавірусну інфекцію, в зв'язку з тим, що є певний алгоритм дій, хто підпадає під діагноз для визначення цього діагнозу, тобто це ті особи, які були за кордоном, які приїхали і мають відхилення у стані здоров'я, грипоподобні захворювання, таке інше. Так от у нас прийшло на сьогоднішній день їх 50, я буду казати на вчорашній день, 51 особа. В тому числі з них 6 відмовились від госпіталізації, а всі інші були госпіталізовані до інфекційної лікарні, всі обстежені методом ПЛР, це полімеразно-ланцюгова реакція, яка з другою ступінню достовірності надає результати. Результат негативний. Проте працюють лабораторії, є у нас така можливість. В умовах карантину в Миколаївському обласному центрі онкології Миколаївської обласної ради кількість операцій зменшилась на 30-40%. Про це розповів виконуючий обов'язки директора центру Максим Безносенко. Як медзаклад працює під час карантину та чи забезпечений необхідними засобами індивідуального захисту – далі у матеріалі. Людмила Куча прийшла на консультацію до лікаря стосовно другого курсу хіміотерапії. Про хворобу дізналася у 2018 році. У березні 2020-го стався рецидив. Каже, у лікуванні її не відновляють. Якщо хіміотерапія, так, вони приймають. Вся решта на карантині. Дуже часто відвідую. Ось 3 тижні тому робила перший курс хіміотерапії. Зараз буду робити другий, потім ще третій. В онкодиспансері 10 відділень. Зараз на стаціонарному лікуванні перебувають 128 пацієнтів. До карантину їх було більше 200. Оперативні втручання лікарі проводять за наявності злоякісних новоутворень. Ми виконуємо тільки операції онкологічним хворим, невиконання яких приведе до тяжкої втрати здоров'я у цих хворих. Тобто на даний момент відтерміновані всі операції на доброякісних патологіях, відтерміновані операції реконструктивні, це операції, які можуть бути прооперовані через 2 місяці, і це не нанесе шкоди їхньому здоров'ю. До поліклініки доступ обмежений. На вході медичні працівники перевіряють наявність масок та бахіл. Лікарі обмежили кількість пацієнтів, які можуть прийти на консультацію. Надаються консультації тільки людям з онкологічною патологією, тільки людям, у яких є направлення від сімейного лікаря або з іншої лікарні, де був майже верифікований злоякісний процес. В онкогінекологічному відділенні зараз перебувають 18 жінок. Пацієнтки одягають маски. Від січня тут лікується Віра. У жінки 3-я хіміотерапія. Порівнює період до карантину та як відбувається лікування зараз.
Сюди дійсно нікого не пропускають. Як настав карантин, сюди дійсно нікого не пускають. Сторонніх і навіть супроводжуючих. Умови дуже хороші, лікарі дуже уважні. Ми всі дотримуємося правил, яких від нас вимагають. Усі в масках ходимо. Правил карантину ми дотримуємось. Звичайно, тут менше людей стало. Операції практично не робляться. А було дуже багато людей – відвідувачів і хворих, а зараз набагато менше. Кількість операцій у відділенні зменшилася на 50%, говорить завідуючий онкогінекологічним відділенням Олег Коваленко. Ми суворо дотримуємося карантину. Доброякісні пухлини ми не оперуємо. Оперуємо тільки рак. Якщо раніше у нас в день було 5 операцій, то зараз 2-3. Та все одно потік хворих йде, багато хто бажає тут оперуватися. Але поки в зв'язку з карантином ми їм відмовляємо. Антисептики, медичні маски та бахіли. Заступниця медичного директора з медсестринства Ірина Балаганова каже, медпрацівники засобами індивідуального захисту забезпечені. На даний час у зв'язку з карантином в нас закуплено 15 тисяч одноразових масок. І собственними силами ми нашили марлеві маски в кількості тисячі штук. Антисептики в нас теж фірма виграла по тендерним торгам. Нам все доставлено. Ну, ми ще шукаємо, де можна закупити, тому що на даний час дуже тяжко знайти фірму, у якої на складі хоч щось є, тому що зараз весь город і вся країна це шукає. Тому антисептики в нас, в принципі, є, але хотілося б мати більше. Під кожною процедурою ми моємо руки. В течение 30 секунд обрабатываем ладошки, пальчики, между пальцами и большой указательный палец. Хорошо смываем на протяжении также 30-40 секунд. Потом у нас стоит АХД. Обрабатываем руки. Їх ми не висушуємо, вони сохнуть самі. Світлана Кльосова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаїво-Заводському районі триває ліквідація стихійних звалищ. В умовах карантину біля сміттєвих контейнерів кидають більше гілля та садибівного сміття. Ріг вулиць Новосільської та Даля. Зараз після прибирання контейнерний майданчик виглядає так. Ще півгодини тому тут було стихійне сміттєзвалище. Повірте мені, ось мої вікна. Мені це вже так остогидло нюхати цей сморід. Це люди викидають сміття, гілки ці. І все ось тут скидають. Їм ліньки пройти 5 кроків. Я вже скільки сварилася. У мене вже немає сил сваритися з цими людьми. Я сварюсь, інші прийшли і тут же викинули. Від останнього вивозу цього стихійного сміттєзвалища минуло 3 дні. На момент зйомки контейнери були напівпусті. Юначе. Приїжджає машина, покидали все. І поїхали. Що я? Буду кукен-кукен робити? Воно мені не те, щоб не потрібно. Буває, сміття дорогу до того доходить. Але це коли листя, гілки. А так в цілому прибирають. В Заводському районі таких звалищ нараховують близько 100. В умовах карантину вони стали з'являтись частіше, говорить голова районної адміністрації Віктор Дмитрук. Ви знаєте, змінилась структура сміття. Тобто, якщо побутового сміття стало трохи менше, це навантаження, яке лягає на контейнери. Той саме робочого сміття стає більше. Це стосується границі приватного сектору та багатоповерхівок. Приватний сектор, ви бачите самі, починає приводити до ладу свої садиби. Ті, хто роками не міг до них добратися, зараз мають таку можливість. Відповідно, структура сміття змінилась, і тому збільшується кількість стихійних звалищ в районі. Ліквідує стихійні звалища фірма-підрядник. На рік на ці заходи передбачено близько 2,5 мільйонів гривень. В принципі, ми працюємо тільки по заданням. В цілому, ми працюємо лише по заявках заводської адміністрації. У нас є плани робіт, де вказані метри кубічні. Плани в нас тижневі, але все одно вони уточнюються кожного вечора на наступний день. Що замовляє адміністрація, те ми і вивозимо. Притягнути до відповідальності порушника важко, говорить Віктор Дмитрук.
Складання адміністративних матеріалів не несе того покарання, яке має бути. Тому що людина, яка виносить сміття, звісно, без документів. Він виходить в тапочках, в спортивному костюмі. Ну і, звісно, затримати його при здійсненні цього правопорушення фізично не завжди буває можливо. Сміття з цієї ділянки вивезли двома вантажівками, грузили у кузов спецтехнікою. Тепер його відвезуть на полігон. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Наступний вмикайте о 19:00. Гарного вам вечора та хороших новин.